Рух у Рівному розблокували. Про це міський голова домовився з керівництвом правого сектору на Рівненщині. Ще зранку під час народного віча, де зібралось кілька сотень рівнян, жінки-активістки Євромайдану зачитали своє палке звернення до регіоналок області. Чи добре вам спиться ночами? Чи не стоять перед очима онімілі від жаху обличчя жінок від того Київського майдану? Чи не сняться щорнілі від горя обличчя матерів, діти яких лежать на холодному асфальті в серці України? Напевно, ні. Що ще й донині вам так важко? Чи страшно? Чи шкода розпрощатися членськими квитками партії регіонів? Зробіть мужній крок! За громадським правопорядком у місті вчора вночі слідкувало 29 бригад. Патрулював рівненський правий сектор спільно з правоохоронними органами. Цікаво, що вчорашній пікет активістами військової частини в Рівному засудили керівники правого сектору. Для мене незрозуміло, коли появляються люди, які роблять заяви і вчиняють дії, ні з ким не радячись. Я не розумію, для чого вчора потрібно було вести людей під 13-й армійський корпус, для того, щоб знову настроювати військових проти народу. Сьогодні кожен повинен зрозуміти. Вчора була спільна заява всіх силовиків. Коли появляється 10 атаманів, атаманщина завжди нижче. Має бути все централізовано і організовано в одних руках. Також під час народного віча стало відомо, що рівненський «Беркут» вже повернувся до Рівного зі столиці. Кажуть, вони склали свою зброю і вже ввечері з'являться на Майдані Незалежності перед місцевою громадою. Проситимуть пробачення. «Беркут» буде розпущений, вони приїдуть сюди сьогодні на Майдан. Ми поставили цю вимогу перед начальником міліції. Вони підуть з міліції, більше працювати в міліції вони не будуть. Через ті речі, які вчиняли вони дії, які ще не вчиняли. Коли говорять, що вони не приймали участь в бойових діях, тоді чому 5 з них поранених? Очікують на Майдані й на прибуття загиблих рівнян зі столиці. За їх душі моляться ще зранку. Підтримують активісти ініціативу перейменувати центральну вулицю Рівного на честь героїв Майдану. Я за те, щоб ці герої наші, які загинули, щоб їми називали вулиці, щоб їми називали, це площу назвали героями цим, і слава їм велика, і ми їх ніколи не забудемо. Я це ще говорив на початку грудня місяця, я хотів до народних, до міських депутатів підходив, вони були, якоби дали добро. Я за. Це справді наші герої сьогодення, це наші побратими, це ті, які в мирний час просто положили своє життя за Україну, за наше майбутнє. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.